Погодьтеся, нам уже не дивно спостерігати картину, коли хтось фотографує сам себе. Вдома, на вулиці, у транспорті, у громадському місці чи навіть на роботі. Бо ж усе, що для цього потрібно, це гаджет і хороший настрій. Але що ж це? Залежність чи все ж мистецтво самовираження? Спробуємо дізнатися. Психолог Наталя Чаплинська розповідає, селфі особливо популярне серед підлітків. Втім, не відмовляються від нього й дорослі. І все б нічого, якби звичайне захоплення не переростало у суспільну проблему. А коріння її, запевняють фахівці, сягає дитинства. Діти потребують з маленького віку розмови з ними, уваги до них, спільної гри, спільних якихось справ. І взагалі діти між собою мають гратися. От я з такі рухливі ігри. Тобто більш інтенсивно займатися, так би мовити, фізкультурою, грати настольні ігри, лото різні, розвиваючі ігри, і під час цього спілкуватися. Тоді не розвивається оцього комплексу, який появляється у тих, хто займається селфоманією. Як майстерно селфити знають 17-річні івано-франківці Сергій та Юрій. Юнаки роблять фото з найвищих точок міста. Кажуть, звичайне селфі уже не таке цікаве. Втім, зізнаються, якщо є компанія, то відмовитись від такого фото непросто. Наскільки їх багато зараз у вашому телефоні? Не дуже багато. Там картинок 200. Сергій називає себе руфером. Івано-Франківські вершини хлопець підкорює уже 2 роки. Відтак зібрав чималу колекцію унікальних світлин. Максимальна висота, на яку залазив, зізнається, 100 метрів. Для таких екстремальних селфі, каже, необхідна фізична підготовка. Разом з Юрієм вони займаються тайським боксом. І підкорення вершин – це можливість продемонструвати не лише силу духу, а й тіла. Ти просто деколи залазиш, ти можеш отримати щось нове, натхнення. Я залажу вечором, і в мене появляється натхнення. Я ще сам по собі вірші, пісні пишу, і в мене появляється натхнення щось нове написати. А просто екстремалу деколи мало. Треба вилізти щось. О, сидиш так спонтанно, сидиш. Ого, Юра, дивися, зараз щось буде. Оп, звис. Юр, чуєш, не віриш, що я зараз пройдусь по трубі? І тако навкруг тої штучки ходиш. Він сидить і такий. Чуєш, може, не треба, то все нормально. Юнаки розповідають, люди по-різному реагують на їхнє незвичайне хобі. Одні захоплюються, інші обурюються і навіть викликають поліцію. Втім, самі екстремали ніколи не забувають про безпеку. Ну, саме перше, це має бути впевненість в собі. Щоб нічого такого не сталося, ти маєш бути впевнений, що ти це зробиш. І повернешся туди, в безпечне місце. А так, то в загальному треба, щоб тебе хтось постійно підтримував і страхував. Наприклад, рука товариша має бути завжди. Ти можеш, рука, в руці може м'яз зажатися, і ти вже навіть не підтягнешся, щоб вилізти назад. А так він тобі подасть руку і витягне. Значно серйозніше уже, коли потрібна рука допомоги психолога. Межа, коли захоплення переростає у залежність, дуже тонка, застерігає Наталя Чаплинська. Тому важливо завжди тверезо оцінювати власні вчинки. Кожна людина має право на ось такі от речі. І в селфі це є нормально. Інша справа, що кожному варто би все-таки контроль робити того, як ми зачасто фотографуємо самі себе, чому ми це робимо. Тобто десь аналізувати свою власну поведінку можна виділитись в інших речах. Тобто перенаправити свою енергію в цьому напрямку на щось інше. Виділитися, допустимо, в якихось мистецьких речах. Якщо ви захоплюєтесь селфі, значить ви захоплюєтесь фотографією. Фотографуйте, ставайте майстрами фотографії. В українській психології таке поняття, як селфі-манія, офіційно не зареєстроване, кажуть фахівці. На відміну від закордону, де ця проблема значно масштабніша. Сладко. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.